Запрошується пара. Вагова категорія 75 кілограмів. Старші юнаки. Літвін Анатолій, Черкаська область. Саїд Варцем, Черкаська область. Вагова категорія 75 кілограмів. Фінальний бій у ваговій категорії 75 кілограмів за перше місце. Увага, судді! Бокові судді, будь ласка, увага!
Зупиніть перегляд, будь ласка. Хто? Рукавичку зарядить. У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Увага! Судді, будь ласка, здайте.